На Іршавщині вже шосту добу розшукують 26-річного Василя Киричанина із села Ільниця. До правоохоронців звернулась мама, яка розповіла, що близько 5-ї ранку 26 квітня син вийшов з дому і не повернувся. На пошуки залучені 8 рятувальників, 2 одиниці техніки, 10 працівників нацпарку «Зачарований край» та більше 150 місцевих жителів. Станом на сьогодні чоловіка досі не знайшли. Над його пошуками працюють співробітники Іршавського відділення поліції, а також рятувальники. Звертаємося до громадян з проханням, якщо у них є будь-яка інформація з приводу місця перебування громадянина Киричанина Василя Васильовича, який проживає у селі Ільниця Іршавського району, поінформуйте про це до поліції на лінію 102 або ж за телефонами, які є в нас на сайті Головного управління Нацполіції в Закарпатській області.